Дякую дуже. Доброго дня всім. Я хочу перше, що похвалитися тим, хто має відношення до мафії в Києві. Я щойно тільки що звідти приїхала з Київської міської ради. Там з тріском провалилося рішення по мафам, яке проводила влада. Чим у нас і вітаю, трошечки буде відтермінування від тих знесень законних перед незаконними. Так? Тому що насправді ледже не стане, але хоча б якась відпущена буде. Це одна частина, я всі вітаю, тому що це справжня перемога наша слава чергова, хай маленька, але наша перемога. Я хочу сказати декілька слів про внутрішню торгівлю, тому що насправді я впевнена, що більшість з вас прийшли саме з цього питання по законопроекту про внутрішню торгівлю. Я розмовляла з Яценко, ви знаєте, що законопроект про внутрішню торгівлю внесений в Верховну Раду, і Яценко сказав, що він його вже відкликав, і якщо технічна служба щось там не зробила в апараті, чи він ще висить на сайті, то вони це зроблять. Він сказав народний депутат, що він цей законопроект відкликав. Будемо бачити, що це є, чи це так, чи це не так, але я просила би вас всіх все одно не переставати слати листи на ті профільні комітети і на самому Яценка, для того, щоб він розумів всю серйозність того негативу, який він може взяти на себе, чи він його прийме. Я хочу подивитися, я бачила, є проєкт листа від Координаційної ради за результатами сьогоднішнього засідання. Не знаю, чи ви бачили, у всіх воно ж є, так? Я просто хотіла звернути вашу увагу, що в цьому листі немає категоричного проти підготовленого урядом законопроекту. Я би дуже просила в цьому листі написати, що Координаційна рада прийняла одноголосне рішення, якщо таке рішення буде, але щоб це було в листі, що ми не підтримуємо проєкт, розроблений урядом, і просимо його не вносити до Верховної Ради, і що ми просимо уряд не підтримувати законопроєкти аналогічні, внесені народними депутатами. Це та частина, яка мала би бути в постановляючій частині. А далі, для того, щоб все-таки стимулювати президента боротися з тією торгівлею нелегальною, яка є, там, де є ті пункти в проєкті листа, по зверненням, по тимчасовим спорудам, як на мене, звернення щодо приведення розміщення тимчасових споруд відповідності до наказу Мінрегіонбуду, підприємці не допоможе однозначно, як на мене, маленьке. Але це ваше буде рішення. Я, наприклад, того не писала, я не зверталася на наказ Мінрегіонбуду. Я просто говорила про обов'язковість порядкувати розміщення. Стосовно другого питання, це Міністерство по Міністерству економіки, то однозначно його треба зобов'язати, просити президента, звертатися до президента, зобов'язати в документах, які готує Міністерство економіки, унеможливити прийняти всі міри для того, щоб не було цієї незаконної торгівлі. І обов'язково, що стосується законопроекту по внутрішній торгівлі, я запропонувала Координаційній Раді в своєму зверненні написати, що Кабінету міністрів вносити будь-які законопроекти, які стосуються внутрішньої торгівлі, тільки після погодження з усіма дорадчими органами, підприємницькими дорадчими органами при Кабінеті міністрів. Це є логічно, якщо доручення на уряд, щоб уряд видавав документи, які стосуються бізнесу, такі великі документи, тільки після погодження з вами. Це друга частина по внутрішній торгівлі. Хочу сказати, що я на сьогоднішній момент є першим заступником голови комітету з питань податкової митної політики, і я дуже сподіваюся, що всі наші з вами напрацювання в сфері оподаткування, всі наші ініціативи ми зможемо провести через Верховну Раду, нехай не зразу, але ми вміємо боротися потихеньку, але за результатом. І ми зможемо відбити всі ті законопроекти і ідеї, які ми з вами сьогодні чуємо. Я дуже рада всіх бачити, дякую. Я вас сумую те, що ми тут всі говорили, в першу чергу ви. Звернутися до президента і до прем'єр-міністра з наступними речами. По-перше, вимагати відхилення проєкту, законопроекту про внутрішню торгівлю і урядового, і не підтримувати жоден з аналогічних законопроєктів в парламенті. Це якраще. Що? Як недоцільні. Як такі, які недоцільні, не вирішують жодних проблем, але створюють корупційну, нову корупційну складову. І протирічить закону про засади державної мінерекордної політики. Так, перший пункт. Другий пункт. В зв'язку з тим, що дуже великий
час дуже довго в Міністерстві економіки проводилась робота, державна робота, з залученням великого загалу людей, які, думка яких не враховувалася, вимагаємо звільнити міністра економіки, не розбирається, що не тільки що затверджений, директора департаменту та відповідальну особу за розробку проєкту про внутрішню економіку. В тому ж самому зверненні доручити Кабінету міністрів підготувати проєкт рішення по тимчасовим спорудам для порядкування тієї ситуації, яка є сьогодні в містах України. Проєкт постанов. Шановні колеги, ну не слухали ви мене. Не треба ніякий проєкт постанов. Все насправді законодавчо врегульовано. Треба контролювати виконання. Що ти зробиш останнім проєктом постанови, якщо наша Київрада здохне, а не хоче давати в оренду землю? То що ти зробиш? Ну викажи їм черговий проєкт постанови, будемо ще 3 роки збиратися і розповідати один одному, що цей проєкт постанова не виконується. Навіщо це зробити? Давайте що? Давайте ми тоді запропонуємо Кабінету міністрів розробити проєкт закону, який визначає порядок надання в оренду на аукціоні земельних ділянок. Тому що порядок надання в оренду... Давайте так, 2 вопроси, Оксана. І не буде нагадаючи питання, яке було в проєкті листа і яке забулося. Це насправді торгівля, несанкціонована торгівля. І всі ті пункти, які є в проєкті листа, які у вас є, вони обов'язково повинні бути в тому законі.